Переважно меншість суспільства користується всіма благами цивілізації, не витрачаючи на їх створення ані часу, ані зусиль. Переважна більшість працює по 10, 12, а то й 14 годин на добу, отримуючи за це мізерію, якої ледь вистачає на задоволення найелементарніших потреб. А де ж тоді справедливість, запитаєте ви? А ми до неї прагнемо. Саме для цього ще у 2009 році указом президента України 20 лютого було встановлено Днем соціальної справедливості. День соціальної справедливості почали відзначати за ініціативою ООН. Проте, за даними цієї ж організації, близько 80% населення України живе за межею бідності. Все хочуть по-європейськи, але зарплата нижча просто. Якщо будеш працювати, ну, може, з голоду не умреш. Ну, що то рішити в житті невозможно за нашу зарплату. Суттєві зміни залежать не від того, що вони там піднімуть пенсію на 20 гривень або зарплату на 100 гривень. Все залежить від почасової оплати. Якби вони хотіли, вони б почали з почасової оплати. Якщо в Чехії, то мінімально 120 корон, тобто 120 гривень на годину, то давайте починати хоча б зі 100 гривень на годину. Ну, не просто там підняти на місяць 100 гривень. Це смішно. Вони просто не хочуть розглядати тактику почасової оплати труда. Тобто треба починати з почасової оплати труда. Тоді буде справедливість, тоді буде людина адекватно розуміти, що вона на сьогоднішній день за 8-часовий день вона заробила. Мінімальна зарплата в Україні складає 6500 гривень без врахування ПДВ. Мінімальна пенсія – 2400 гривень, тобто вона менша від зарплат на понад 100%, а ціни для всіх однакові. Але і це ще не вся справедливість по-українськи. Розрахункова середньомісячна вартість мінімального продуктового кошика у січні 2021-го становила для працездатної особи 1948 гривень. Але якщо переглянути список продуктів середньостатистичного українця, запропонований державою, стає смішно. Прожити на такий продуктовий набір, звісно, можна, але якщо дуже тісно затягнути пояс. У нас сусіди наші – словаки, чехи, мадяри, там же зовсім інше кіно. Допустимо, от смотрите, локдауни, да, у нас вводять, у нас ж не підтримують ні населення, ні бізнес, нічого. А тот же примір Чехії, чехи там виплачують 80% зарплати. Местное население же знает, у нас же тут многие работают там, да, зарабатывают. В Венгрии та же самая. Опять же, если серьезные болезни, Венгрия поддерживает так свое население, бесплатно лечит и все остальное. У нас же этого нету вообще. Треба, чтобы было больше богатых, чтобы был больше средний класс. Коли буде більш серйозний середній клас і багатші середні верстви населення, а не олігархічна верхівка, тоді соціальна справедливість буде на порядок вища. Немає взагалі соціальної справедливості в Україні. Це стосується не тільки споживчого кошика, там ще це стосується всіх напрямків життя людини, в тому числі і захист, судовий захист, доступ до правосуддя, його не існує в нас, захищеність, відчуття захищеності з боку правоохоронних органів, цього немає. Ми бачимо, що реформи не вдалися, на мою думку, і я думаю, мене підтримує багато українців. Щороку в Україні змінюються не тільки закони, а й вартість комунальних послуг. У 2021-му жителі нашої держави повинні не просто віддавати всі збереження, а ще й трохи позичити, аби все оплатити. Чиновники у такому непростому становищі розводять руками і дають гарні поради. Якось до прикладу, минулого року в ефірі одного з телеканалів народний депутат Євгеній Брагар порекомендував пенсіонерці продати собаку і таким чином розрахуватися з боргами. 1953 гривні, да, за газ. 1154 за транспортівку. 154. Цього. Значить, і того вийшло у вас на життя мінус 7 гривень, я вже нарахував. Ні, мінус 107 гривень. Як можна прожити? Дворі. Якщо елітні породи в дворі, то вона може його продати. Да, ми можемо зараз зарплати як заводу. Елітні породи. Якщо елітні породи, так, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Ясно. За даними одного з щотижневих соціально-політичних журналів, більше ніж 60 людей в Україні мають статки у понад 100 мільйонів доларів. У той час майже 800 тисяч українців на життя витрачають трохи більше 1500 гривень у місяць. А де є справедливість? Справедливості немає, ніде.
то справедливість, хто має гроші, а не маєш гроші, справедливості нема. Заробітні плати не відповідають посадам, які займають робочі. Ось, наприклад, той самий робочий, який розвозить булочки, получає ту саму зарплату, що я військовий. У мене якби відповідальності трошки більше, ніж в нього. На своєму прикладі я це сказав, а більше, ну, є про що балакати, але ви самі розумієте, що немає соціальної справедливості взагалі. Як з цим боротись, теж не знаю. Порахується, що як людина, яка має високу посаду, то вона має получати по 20, там, не знаю, по 30, чи по 16, по 18 тисяч гривень. А якщо це вчитель, чи сантехнік, чи уборщиця, вона має получати 4-500 по мінімалці. Це несправедливо. Чому в Німеччині електрик має получати 3 тисячі, условно, найбуде навіть грязними, 3 тисячі євро зарплати, а ту людина має 4-500 гривнями? Ну це просто смішно. Немає в цьому справедливості, абсолютно. Щодо рівня безробіття в Україні та заборгованості зарплат взагалі говорити не варто. А це в першу чергу суперечить поняттю соціально справедливого суспільства. Але мова не тільки про нашу державу. Приблизно 4 мільярди людей по всьому світу позбавлені соціального захисту, повідомляють у Міжнародній організації праці. Аби зменшити цю кількість, і був запроваджений День соціальної справедливості. Але на ділі виходить так, що свято є та справедливості немає.